Людмила Нікуліщева, волонтерка громадської організації «Разом проти раку». Говорить, у 33 роки сама виявила у себе пухлину та пішла до онкоцентру, де їй діагностували рак молочної залози. Стадія в мене була перша, бо я своєчасно звернулась, і тому, мабуть, так у мене і обійшлось малою кров'ю, як кажуть. Але через рік я знов попала в онкодиспансер із другою груддю. Тобто я ходжу з двома протезами. Жінка каже, після цього щороку проходить обстеження. В мене і гінекологія була через 29 років. І тільки завдяки тому, що я регулярно туди хожу на перевірки, в мене в ранній стадії була виявлена і гінекологія. Всі жінки і молоді дівчата повинні знати, що краще запобігти, ніж потім лікувати. На ранніх стадіях це взагалі зовсім не складно. Людмила Нікуліщева ділиться, говорити про свою хворобу змогла не одразу. Це шок для кожної жінки. Тому треба спочатку осмислити все це, прийняти, а потім про це говорити. Тому я не можу сказати, скільки років пройшло після цього, але я зараз про це кажу вільно. Зараз жінці 72 роки. Понад 20 з них вона займається волонтерством. Я ходжу в онкоцентр, в мамологічне відділення як волонтер і розмовляю з жінками, пояснюю їм, як треба вести себе, вже знаходячись вдома після операції, що треба робити, що треба полюбити себе. Зі слів виконувача обов'язків гендиректора медичного центру сучасної онкології Олександра Заїки, щороку в усьому світі діагностують близько 2,5 мільйонів випадків раку молочної залози. З них майже 700 тисяч жінок помирають протягом року. Каже, в Україні рак молочної залози є лідером хвороб серед жінок. Якщо взяти Чернігівську область, ми за 23-й рік поставили десь 400 пацієнток на облік. Якщо взяти всю Україну, це біля 13 тисяч випадків, це виключаючи ті зони, де йдуть бойові дії і окуповані території. Кількість хворих на рак молочної залози щороку зростає, говорить Олександр Заїка. Вплив стресових факторів, в якому перебуває, наприклад, наша держава, воно суттєве. Можливо, ми і будемо отримувати навіть збільшення цих показників. Олександр Заїка пояснює, лікування максимально ефективне на початковій стадії хвороби. Тож рекомендує жінкам після 40 років щороку проходити мамографічне обстеження. Якщо брати більш молодих пацієнток до 40 років, то ми все-таки рекомендуємо хоча б раз на рік, щоб молочну залозу з 20 років чи з 18 навіть оглянув лікар, чи то гінеколог, чи то сімейний лікар, чи то онколог, якщо є можливість до нього записатися, і пройти хоча б раз на рік УЗД. Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.